Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Якщо ще хтось не усвідомив, що це екзистенційна війна, тобто або ми, або вони, зараз якраз саме той час, пише десантник Олександр Погребинський, далі мовою оригіналу. На жаль, більшість населення відгороджено з об'єктивних причин від реалій війни. Я бачив багато з 2014 року, але те, що я бачу зараз, це зовсім інше. Ми всі в абсолютній небезпеці, немає нікого, хто забезпечений повною безпекою, крім тих, хто за кордоном. ЗСУ від 24 лютого суттєво відсунули російські війська від центральної та західної частини України, просуваючись вперед, але ракетна небезпека нікуди не ділася. Піхота противника відсунута, багато знищено, багато поранено, але часткова мобілізація не буде частковою і треба це чітко усвідомлювати. Так само треба чітко усвідомлювати, що починається нова фаза війни і легко не буде, не дивлячись на кумедні відео та набираючи оберти принизливість поведінку мобілізованих Російської Федерації. Ми не можемо собі дозволити зробити дзеркальний хід і мобілізувати пропорційну кількість людей. Тут хоч би забезпечити на зиму ту кількість, яка вже воює. Ця війна, порівняно з 2014-2021 роками, виснажує як психологічно, так і фізично. Не порівняно більше, але сили духу в нас точно вистачить. Головне, щоб населення не ставилося легковажно до цієї нової фази війни. Готуйтеся до зими, тренуйтеся і навчайтеся в тилу і не піддавайтеся. Давайтеся оманливим жартам та переведенням уваги. Будьте відповідальними, як це демонструє ЗСУ. Загроза з півночі нікуди не ділася. І не тіштеся затяжною тишею з боку Білорусі. І вірте в Україну. Вірте в себе та в Збройні Сили України. І не сліпо надійтеся на ЗСУ, а підкріпіть свою віру справами. Всі ми говоримо про мобілізацію в Російській Федерації, але зовсім забули про сателіта РФ «Білорусь». Я думаю, Путлер буде перевіряти вірність вусатого на практиці, і саме йому буде доручена місія атаки, і на такий сценарій москвичі з пітерцями погодяться. Зазначимо, декілька днів тому сам Погребинський зазначив наступне. Коли мене покарали за інтерв'ю і перевели з моєї бойової частини в учбовий центр ДШВ, я реально засмутився, не розумів, як я далі буду служити. Це тилова частина, до яких я не звик. Але згодом вирішив, що коли вже так сталося, то буду займатися бойовою підготовкою мобілізованих. Тим паче маю бойовий досвід від рівня простого солдата до головного сержанта роти, який здобув за всі роки служби на війні. Пишаюся тим, що як на війні моя рота була одна з найкращих, так і в учбовому процесі на даний момент мій підрозділ є найкращим. Надіюся все ж таки на повернення до бойового строю. Надіюся, здоровий глузд візьме верх над забаганками Офіса Президента. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом!